Вітаємо, друзі! Ви на каналі Здоров'я Лайв. Тут ми продовжуємо розкривати різні медичні теми доступною медичною мовою. 3 тижні тому Верховна Рада України зробила перший крок до легалізації медичного канабісу. Якщо ви подивитесь цей епізод до кінця, ви дізнаєтесь, чи дійсно з медичного канабісу можна зробити косяк, чи потрібна нам легалізація медичного канабісу зараз і які допоможе вона вирішити нам проблеми. Також в цьому епізоді ми будемо розмовляти на тему посттравматичного стресового розладу ПТСР. Якщо в вашому оточенні є люди близькі до військових, поділіться з ними цим відео. Це важливо. І щоб розібратися в цьому непростому питанні, ми закликали в гості експерта. Експерт сьогодні – це людина, на думку якого ми можемо сміливо спиратися, тому що вона сформована великим практичним досвідом. Сьогодні у нас в гостях доктор медичних наук, сучасний український вчений, пан Олег Чабан. Пане Олег, вітаємо. Вітаю вас, друзі, вітаю колеги. Пане Олег, медичний канабіс – це наркотик? Ні, не наркотик. А не потрібно ставити ось таке дуже жорстке питання. Це наркотик чи не наркотик? Ну, тоді буде звучати таке питання. Будемо використовувати для лікування наркотики і будемо робити пацієнтів, наших клієнтів, пацієнтів і інших людей, в яких є великі проблеми mental health, психічному здоров'ю, наркоманів. Ні, це не так. Тому і комбінація слів не просто канабіс, не звичайний канабіс, не той канабіс, про який ми будемо говорити, як розділити просто канабіс, який використовують для створення ейфорії, і ті люди, які стають дійсно залежними, і слово медичний канабіс. Слово то зібране, і зрозуміло, що вона використовує ті речовини, які, якщо віддатися безконтрольності, можуть дійсно привести до якихось проблем. Але погодьтесь, от ми з вами лікарі, з будь-якого препарату можна зробити, медичного препарату, можна зробити те, що лікує, а Абсолютно. можна людину отруїти. От я іноді, щоб пояснити, говорю своїм студентам, от скажіть, от перед нами стаканчик чистої води, чистої джерельної води. Водою чистою джерельною можна отруїти людину? Ні? Відповідь от Можна. ви розійшлися. А ну, дійдіть згоди між собою. Давайте. Відповідь однозначно так можна. Так. Все залежить Від від кількості. кількості води. Ми порушуємо осмотичний тиск, ми вимиваємо ті мікроелементи, які завдяки яким клітина нормально працює, і дійсно можна чистою джерельною водою довести людину до реанімації. Тут дуже актуальна буде фраза Парацельса: все ліки і все отрута, важливо тільки доза. І от ми виходимо на слово канабіс, все ліки, все отрута, і залежить від того, в чиїх руках, як контрольований. Тут починається дуже багато векторів, які сходяться в одній точці, коли ми говоримо контрольоване використання для лікування з лікувальною метою. Це не просто було це перше запитання, чому воно звучало так досить гостро, через те, що суспільство після того, як в першому читанні прийняли цей закон, це ще не однозначний закон, ще буде друге читання, ще буде закон в цілому, дуже бурхливо відреагувало на це. Тому ми хочемо сьогодні з допомогою вас трошечки Давайте, дійсно, давайте розставляти. розбиратися, Мгм. тому що ми говоримо про соціум, суспільство, але і лікарі точно так же губляться. Лікарі знаходяться також під впливом великого міфу і стереотипа. Канабіс, ой, це ж наркота. Про що ви говорите? Ну, я перепрошую, ви, лікарі, я зараз звертаюся, наприклад, до лікарів, в тому числі, використовуєте препарати знеболюючі аж до наркотичного спектру в деяких аспектах. Використовуємо. Абсолютно вірно. Можна цими препаратами людину зробити узалежною, наркотично залежною? Можна. Мгм. Так. Велика група опіатів. Тоді запитання в чому? Заборонимо ці обезболюючі чи ще якісь речі? Мабуть, ні. Мгм. Тому потрібно дійсно розбиратися з міфом і не одразу так покривати. Ах, канабіс, ах, конопля, ну все, наркота, суцільна, да вони всі наркомани, протягують закони для того, щоб ще більше поширювати наркотики. Це не так, це не так, і це досвід великої кількості країн. Україна не є піонером в цьому всьому. Навпаки, як на мій погляд, Україна явно відстає в цих питаннях, коли дійсно впроваджуються нові молекули, нові можливості в силу певних обставин, які ми також будемо говорити, коли будемо говорити, наприклад, про посттравматичний стресовий розлад. Так. Тобто це від незнання. Фактично оця думка суспільства, які Саме так. просто От немає. для чого ми зараз втроєм зібралися? Для того, щоб передавати знання.
передавати досвід світовий, не обов'язково Мгм. український, тому що в нас немає зараз. Супер. Ще закон забороняє його поширювати, лікувати, І на дослідження в тому і числі. дослідження не завершені. І третя фаза, ви ж як лікарі знаєте, що будь-який препарат, будь-яка молекула, ще не препарат, вона проходить 3 фази дослідження. Четверта – це вже постмаркетингова. Третя фаза лише завершується в Сполучених Штатах. FDA, сама така, скажімо, крута і найбільш жорстка система дозвільна система до препаратів і продуктів Сполучених Штатів. Вже після FDA, якщо там вже дозволили, то, як правило, по всіх Всі. країнах швидко поширюється. Будь ласка, можна, проводьте вже свої дослідження. Не потрібно проводити, хіба що четверта фаза постмаркетингова і так далі. Тому FDA лише знаходиться на третій фазі, але не даремно президент Сполучених Штатів говорить про нову еру лікування, Угу. і зв'язана вона якраз з канабіноїдами. Тоді давайте для наших глядачів пояснимо, що таке медичний канабіс. Основні складові, які повинен знати. Напевне, лікарі нас будуть дивитись, очевидно, такий гість у нас сьогодні. Медичний канабіс, що отак в зрізі глобальному повинні ми про нього знати? Ну, давайте почнемо чуть-чуть глибше, а зараз я вийду на ваше запитання, щоб Мгм. пояснити. В кожному з нас, у вас, у мені, у нашого шановного оператора, є так звані ендоканабіноїди. Тобто речовини, які в поєднанні з іншими речовинами, окситоцином, бензодіазепінові рецептори, опіатні рецептори, ціла система на різних рівнях центральній нервовій системі, периферійній нервовій системі забезпечують нам знеболюючий ефект, мотивацію, задоволення, волю. Це є в нас без всяких додаткових речовин ззовні. От тільки тому, що ми є така біологічна система, Homo sapiens, яка еволюційно виробила речі, які заставляють переборювати біль, прагнути, отримувати задоволення, Вижити. перечуття задоволення, вижити, кайфувати і так далі. Це ендоканабіноїди. В природі є речовини, які близькі до цих речовин, вони просто називаються канабіноїди. Величезна група, вони зустрічаються в дуже багатьох рослинах, в тому числі в коноплі. Що ми візьмемо? Коноплю звичайну, про яку зараз йде мова, і яка асоціюється в основному як міф лише словом наркомани, наркотики, наркомани на городі, брати гадюки. В коноплі є багато психоактивних речовин, які наближаються по своєму ефекту до людського ендоканабіноїду. Так. І ось тут починається. Всі вони ще не досліджені однозначно, але багато з них десь порядку 15 добре вивчені, а найкраще вивчені 2. Це дельта 9 тетрагідроканабінол. Ну, його, як правило, абревіатура ТГК, ТГК. а в англійській абревіатурі THAs. І канабідіол. Канабідіол, англійська абревіатура CBD. От будемо говорити, щоб не заплутувати термінологію. ТГК, CBD. CBD. ТГК – це дуже активна психоактивна речовина, яка трансово змінює свідомість. Перекладаю людською мовою. Це та речовина, за якій досягається кайф, ейфорія, задоволення, бажання, переживши оце короткочасне щастя, ще раз до нього вернутися, а значить, потяг до формування залежності. Так, є там і всякі знеболюючі ефекти, але в основному от оці збуджуючі, ейфоричні, щасливі, хімічно щасливі моменти. Так. CBD не має жодного чинника, який проявляється в ТГК. Це лише антитривожний, антизнеболюючий, заспокійливий, покращуючий апетит речовина, і вона не створює ефект тяги. От в залежності від того, який буде баланс, наприклад, в пігулці, який я, як лікар-психіатр, зможу виписати, який буде баланс ТГК і CBD, буде залежати і слово «це медичний канабіс», чи будемо говорити рекреаційний, той, який буде формувати залежність. Ну, але я не буду виписувати препарат, який буде формувати залежність. Зрозуміло. Тому перша і основна розуміння медичного канабісу – це концентрація одного і другого. Контрольована концентрація. Звичайно, слово CBD
та, що не викликає ніякої залежності, але несе ефект, повинна бути найбільш концентрована. Сказати, що не використовується тоді ТГК, от виділимо лише CBD, будемо лікувати CBD, це також невірно. У мене таке Тому що питання. вплив психоактивної речовини, яка навіть змінює і досягається задоволення, щастя, знеболення за допомогою ТГК, потрібно. Але вона не повинна бути настільки концентрованою, щоб викликати у пацієнта неконтрольовану залежність, коли я випишу рецепт, щоб він вже не плюнув на мене, як на лікаря, і сам бігав за цим, тому що він буде отримувати оцей кейф задоволення. Це перша, якби, точка прикладення, розуміння і розведення медичного канабісу і неконтрольованого того, якого можна накосити, якщо ти вирощуєш, не знаючи, які там взагалі концентрації, взагалі, що ти там збираєш. Листочок, чи цвітіння, чи якісь інші речі. Це перша точка докладення. Друга – це коли використання прикладення, слово прикладення, до чого я буду, де я буду застосовувати, до чого я Мгм. пристосую саме цю речі. Мгм. Тому що якщо вручається завдяки законам, які будуть прийняті, які будуть деталізовані, там величезний пласт, про який я не можу говорити, тому що там юридичний аспект, технічний аспект, хто їх буде вирощувати, де будуть ці поля, хто буде їх контролювати, хто буде виготовляти в кінці кінців препарати, в якій формі вони будуть поступатися, чи це паління, чи це спрей, чи це мазі, чи пігулки. Тут дуже багато додаткових запитань, які я зараз не торкаюсь. Мене цікавить тільки суто лікарський аспект. І нас теж. Отже, друга точка прикладення – це до чого я його буду використовувати. Мгм. За словом таким символічним словом лікарська клятва стоїть певні юридичні аспекти. Тобто ми всі відповідальні, в тому числі юридично, за те, що ми з вами виконуємо. Наскільки ми дотримуємося етико-деонтологічних, знання фармакокінетики, динаміки і так далі. Слово безпека about all, вона повинна бути перш за все, коли ти лікуєш пацієнта. І це ті моменти, які, коли ви отримуєте якийсь новий препарат, в тому числі, який буде впливати на психіку наших пацієнтів, і змінюючи іноді цю психіку, відповідно, ви включаєте свою відповідальність. Скільки дати, при чому дати, чи є для цього показання, який є світовий досвід. Тобто ви будете витягувати клінічні настанови і казати, ось в Україні прийнята оця клінічна настанова, Мгм. вона відповідає гайдлайну, тобто такій же клінічній настанові, яка прийнята майже в усьому світі, називається вона там NICE, CANMA, тут уже не суть Ми на це важно. спираємось також. Так, ми на це спираємося, і я знаю, що я буду використовувати медичний канабіс по ось цих показаннях. Більше того, я буду використовувати його не як перший препарат вибору. Тут же друга точка застосування, не просто знати, що ти застосовуєш препарат, який при певних використаннях, дозах, тривалість і так далі, залежності симптоматики не формує залежності. Друге, до чого ти використовуєш? Там, де він повинен бути ефективний, Так, а відповідно, скільки часу ти його використовуєш. Ти не виписав і забув пацієнта. так. Через рік він до тебе прийшов і тремтячими руками. А ти застосовуєш для того, щоб контролювати його загальний стан, його залежності від того, хоче він чи не хоче, чи можна вже знімати з того чи іншого препарату. І в тебе є цілий арсенал ще до канабісу. От, власне, так. Є арсенал до канабісу. Це Якщо вірно. ми зараз візьмемо країни, в яких легалізований канабіс, це більше 50 країн, Так. і це не тільки далекі від нас країни, такі як Сполучені Штати Америки, Канада, це зовсім поруч, це Мгм. Польща, це Чехія. Мгм. І ось ми бачимо Швейцарія. Швейцарія, та вже чуть-чуть далі. Питання в мене наступне. Є пацієнти, де в Європі, в Канаді, в Штатах використовують для полегшення симптомів при проходженні хіміопроменевої терапії, Так, онкологія. при важких формах епілепсії. В тому числі дитяча епілепсія, Дитяча. резистентна, яка погано лікується протиепілептичними препаратами. Далі ми будемо говорити про розсіяний склероз, Вірно. хронічний больовий синдром пацієнтів. Які погано реагують на стандартні аналгетики і навіть на аналгетики потужного ряду. Абсолютно. Пане Олег, які ми не назвали зараз захворювання, при яких важливо, щоб медичний канабіс був легалізований в Україні? Ну, ви повністю пропустили або
Спеціально це зробили, тому що я лікар-психіатр, і зрозуміло, що ви створили для мене таку широку дорогу пояснити, що Мгм. величезний пласт психічних розладів, де медичний канабіс уже використовується в світовій практиці. Ви назвали 50 країн, причому країни високо розвинуті і з хорошою медициною. Ну, почнемо з Сполучених Штатів і країни Європи. Тому великий депресивний розлад, МДД, тобто важкий психічний розлад, не просто легка депресія, не невротична депресія, а важка депресія, в тому числі з суїцидальними думками, і особливо депресія резистентна, яка погано реагує на лікування сучасними антидепресантами. Я спеціально говорю сучасними. Це те, що ми з вами проговорили, що ти і так призначаєш, уже використовуючи якісь гайдлайни клінічної настанови, от першої лінії вибору, другої лінії вибору, аж до третьої не спускаєшся, тому що вони не відреагували, а це приблизно 30%. Отже, великий депресивний розлад. Ну і, Мгм. звичайно, та велика біда, яка є у нас сьогоднішній день, це дистресові розлади, постстресові розлади, які в силу війни дуже багато людей переживають. Ми це бачимо в нашій клініці, на прийомі, статистика про це говорить. Це та біда, яка є і буде ще навіть по завершенні війни, це постстресові розлади, куди попадає посттравматичний стресовий розлад. Це прямі показання будуть, які також після використання стандартних методик, психотерапії, психофармакотерапії, і якщо немає ефекту відповіді, тут медичний канабіс чи інші психоактивні речовини, яких ми сьогодні не торкаємося, ті ж псилоцибіни, а в світі використовуються. Тобто я хочу уточнити. Є на сьогоднішній день ми ж використовуємо препарати, медицина використовує, і які теж лікує, і різні види Так, розладів, звичайно. але їх недостатньо. Правильно я розумію? Для цього нам треба піднімати весь проблему. Недостатній ефект. Їх-то Недостатньо. достатньо, Мгм. самих препаратів достатньо. От є слово резистентні. От є Мгм. пацієнти, які все одно в силу хімії Стійкий. їхнього організму, в силу коморбідних розладів, а це значить з'єднано не один розлад, а кілька розладів в одному. Не просто ПТСР, а посттравматичний стресовий розлад, а посттравматичний стресовий розлад та ще й органічне ураження головного мозку, коморбідні травми голови, доєднання депресивних розладів, тривожних розладів роблять їх нечутливими до оцієї лінії препаратів, і це досягає іноді 30%. Ну, уявіть, кожний третій пацієнт Мгм. погано реагує, неефективно реагує, не дає терапевтичної відповіді на стандартне наше лікування. Не дивлячись на те, що ми комбінуємо препарати, піднімаємося до максимально терапевтичного потрібного ефекту, а далі буде токсичний ефект, і ми цього не маємо права робити, вони не реагують. Ось тут ідея про те, що є нові молекули, наприклад, медичний канабіс, відкриває для нас поле можливості, що ми починаємо розширювати і застосовувати їх чи в комбінації, чи лише їх, але завжди і в першому варіанті психоактивні, психотропні препарати, наприклад, антидепресанти, і медичний канабіс, вони не є препаратами використання моно. От я назначив антидепресант і забув про пацієнта. Чи я призначив канабіноїди, призначив медичний канабіс і забув про пацієнта. Це завжди є лікування разом з психотерапією. А це значить, що пацієнт, який буде, наприклад, отримувати медичний канабіс, буде постійно під контролем лікаря. Його не відпустять. Він буде від психотерапевта ходити до психіатра, до реабілітолога, до психосоціолога і так далі. Це от, до речі, це частинка відповіді на питання, яке я підготувала наступним. Тобто є пацієнт, який приймає медичний канабіс. Так, Умовно, давайте візьмемо для прикладу, це будуть крапельки CBD ну з нехай. низькою концентрацією ТГК. 0,1%, Як наприклад. варіант, так. Як варіант. Цей пацієнт приймає це з приводу полегшення симптомів блювання і тошноти під час хіміотерапії. Лікар-хіміотерапевт, лікар-онколог на що повинен звертати увагу і за чим слідкувати, коли він призначає цей препарат пацієнту? Маю на увазі, що він повинен додатково контролювати, призначивши пацієнту препарат на основі медичного канабісу. Ну, звичайно, він контролює, чи в пацієнта немає надлишкової тяги до препарату, до будь-якого Важливо. препарату медичного канабісу. Я розумію, до чого ви ведете. Мгм. Щоб призначивши ефективний препарат, точно так же, як призначивши якийсь ефективний аналгетик чи психотропний препарат іншого ряду. Група лікарів, тому що зараз поліпрофільний підхід, як правило, з пацієнтом чи онкології, чи будь-яким не працює лише один лікар.
під назвою онколог. Там же онколог-радіолог, Ну, до прикладу. онколог-терапевт і так далі. Мгм. Тобто працює, і в тому числі в тій же, якщо це хороша онкологія, а в нас хороша онкологія, навіть ми співпрацюємо з нашим центром, інститутом раку, Так, на Ломоносова. центральним нашим, і в них є ціле відділення, яке орієнтоване на слово психо, де працюють психіатри, психотерапевти, які разом працюють з цим пацієнтом, наприклад, в якого є нудота, блювота в силу терапії, і там раптом з'являється психолог, медичний психолог чи психіатр. Для чого він з'явився? Оцінити емоційний стан, і в тому числі, наприклад, знаючи, що пацієнт буде приймати той чи інший препарат, він також буде оцінювати те, до чого він готовий фахово. Наприклад, чи дійсно, чи не формується залежність, чи як пацієнт справляється з цим всім, чи потрібно вже знімати. Ми ж не йдемо по принципу призначив і забув, тому Мгм. що воно ефективне. Ми намагаємося вчасно забрати будь-який препарат. Мгм. Тому що всі говорять про небезпеку медичного канабісу, взагалі слово канабісу, вже якось ігнорується слово медичний, що це контрольований канабіс, але так широко розмашисто призначають транквілізатори з зепами, Мгм. які Мгм. рікою До лються речі, на так, населення. назначають, так Та здається, немає що просто лікаря, всі немає лікаря, який би не призначав один одному навіть кажуть, о, я там якийсь транквілізатори, назепам пив, і ти бензодіазепіни. попий. От Мгм. оці зепами, я навіть не буду називати Не які, називайте. але їх дуже багато, Мгм. дуже багато, як на мене, представляють ще більшу проблему для населення, тому що там і когнітивне зниження, і залежність, і глупіння, особливо в певному інволюційному віці, чим ми зараз дискутуємо навколо медичного Мгм. канабісу. Так от, якщо з пацієнтом правильно працюють одночасно кілька лікарів, або будемо брати варіант «нема медичного психолога», і такі речі є, значить ми повинні вручити лікарю інструмент оціночні, нехай це буде шкали, нехай це буде питальник, де він буде оцінювати в тому числі психічний стан його пацієнта, а не просто зникнення блювоти. Ну, як ми почали, як модель, Мгм. на чому ми зараз Так, говоримо. так, так. І дійсно він буде оцінювати, чи потрібно вже знімати пацієнта так само, як він дає свої ж препарати, які направлені чи проти блювоти, чи направлені на лікування онкопатології. Так. Ну, з якогось моменту вони знімаються, Мгм. чи це буде до кінця життя? Мабуть, ні. З якогось моменту. Це те ж саме. Ми отримуємо і прогностично, ми ще не отримали, прогностично отримуємо препарат, який ми використовуємо і несемо відповідальність. Коли ми назначаємо, які дози, коли ми відміняємо, як ми відміняємо і послідуючи. Друзі, підписуйтесь на канал Здоров'я Лайф. Пишіть коментарі під цим відео. Це допоможе побачити більшій кількості людей. Це важливе відео. Я хочу підкреслити для наших глядачів, що це не препарат як панацея. Тобто Ні-ні-ні. з'явився медичний канабіс і все змінилося. Однозначно. Ні. От не потрібно орієнтуватися і створювати великий міф і велике Мгм. розчарування. Панацеї немає. Чекайте просто ще один Можливість. цікавий, Мгм. хороший елемент роботи, сумісної роботи, в тому числі цілої групи лікарів, щоб перебороти резистентність, досягнути ефекту. Зрозуміло. А якщо ще знову ж таки ми повернемося до цього пацієнта, який приймає CBD з концентрацією ТГК, все-таки є навіть на концентрації 0,1 є ризик залежності? Ми не знаємо до кінця, я не буду говорити, та ні в якому випадку забудьте. Знову ж таки буде залежати, а скільки часу він приймає, Так. а в яких дозах він приймає, а яка хімія його організму, як його печінка, наприклад, цитохромна система 5450, справляється з цим препаратом. Ну, іншими словами, це та штука, яка намагається окислити все, що поступає в наш організм, і викинути його. Печінка не розбирається, потрібно це мені, не потрібно, для чого вони мені кидають цю пігулку, що там запалення, мені дають антибіотик. Вона намагається це чуже окислити і виконати. Я вертаюся до суті вашого запитання. От, наприклад, 0,1%, нехай навіть аж до 1% ТГК, а все інше CBD. І це ні в якому випадку ніколи. Я знову ж скажу, а скільки приймається часу і в якій дозі приймається цей препарат. Тобто нам вручають препарат, принаймні ми до цього прагнемо, той, який ми починаємо нести відповідальність, як до будь-якого іншого препарату. Угу. І відповідно тому і будемо дивитися, як реагує, яка швидкість реакції, який тип реакції, які побічні ефекти.
І з цього формувати ідею. Ні, вам підходить, вам не підходить, вам краще оці в комбінації. А давайте тут зробимо акцент більш на психотерапію, чим навіть на ваш CBD. Ну, чистий CBD не викликає, це зрозуміло. Але зараз йде мова про певну концентрацію ТГК. Зрозуміло. А ми глядачам обіцяли з початку нашого епізоду, що ми дізнаємося, чи можна покорити медичний канабіс і взагалі яким чином можна буде його прийняти. Та, які форми? Це ж точно не бульбулятор буде. Ні, чому? Вважається, що медичний канабіс можна буде вживати в різних варіантах: і аерозоль, спрей, масло, пігулки і в тому числі паління. Можна буде навіть палити. Тобто це не такий не Але стереотип. знову ж таки, що буде вирощуватися? Це Мгм. не просто вийшов в поле з Мгм. косою і накосив дикої коноплі і не розумію. Медичний канабіс – це вирощування тої коноплі, в якій висока концентрація CBD, це того, що не викликає ні при яких обставинах залежності, і низька концентрація ТГК. А потім, вже виготовляючи препарат, ви ж розумієте, можна Мгм. будь-який баланс ще вирівнювати. Наприклад, там в коноплі, в дикій коноплі, нехай буде якийсь сорт коноплі, в якій там 25 ТГК. Тобто той, який є безконтрольно, може все-таки сформувати залежність, ейфорію і так далі. Ну, для цього існує фарміндустрія, щоб виготовити препарат і з 25 зробити 0,1% і вручити вам, у тому, що є препарат під такою-то назвою, виписуйте рецепт, несіть відповідальність, контролюйте і працюйте з пацієнтом. Я зараз задам таке, може, дуже примітивне запитання, але воно практичне. І я думаю, саме цього бояться люди. Умовно кажучи, якийсь чоловік курить марихуану, його затримує поліція, а він каже, а мені це назначив лікар. І таке враження, що будь-хто може дозволити собі тепер це використовувати, ховаючись за тим, що в нього є покази до приймання, ну, умовно кажучи, наркотику. Це Ні, можливо? Ні, я уявляю собі такого умовного чоловіка, який вийшов, накосив коноплі, скрутив Так, каже, я лікуюся від бейсбольця депресії. і лікуюся. Це не лікування. Ну, перш за все, де твоя медична карточка, де саме ти лікуєшся, який лікар? От про цей контроль ви говорите, який Я має говорю бути. про контроль, і не просто я вирощую невідомо що, а що він вирощує, а хто контролює, яка концентрація і так далі. Тобто це якась ліцензія має Тому бути? от ми переходимо на Мгм. іншу ту річ, яку я не до кінця розумію. Я думаю, що це все повинно бути передбачене в законі. Дійсно, хто вирощує, чи це вирощує лише держава. І тоді ми говоримо про якісь, можливо, господарства, які спеціалізуються на цьому, які вирощують певний вид коноплі, а не будь-яку і не особливо з високою концентрацією ТГК, які планово заготовляють, здають, контрольовано, охороняється і так далі. А не Мгм. хтось накосив і курить, і придумав, Мгм. що він лікується. Така відмазка. Ну, в кінці слово лікується легко перевіряється. Контроль на якісному рівні державному. Зрозуміло. Абсолютно. Йде мова про дійсно, що вручається, що буде допущено до ще одного препарату, ще однієї молекули, яка буде контролюватися. Точно так же я розумію, що препарати є різні, але це особливо, це психотропні все-таки препарати. Ну, точно так же, як і інші психотропні препарати. Ви ж не можете піти в аптеку і взяти будь-який... Ви можете, ви як лікарі можете виписати рецепт і взяти, а от будь-який із громадян аптека не може відпустити йому психотропний препарат. Чи це антидепресант, чи нейролептик, чи тим Так. більше транквілізатор. Ми говоримо про медичний канабіс, який буде відноситися до цієї групи. Мгм. Тому ідея «я курю, тому що я лікуюся», вибачте, це не лікування. Пане Олег, за останні 1,5 року слово ПТСР звучить дуже часто. 1,5 року ми говоримо про війну. Ні, давайте все-таки проведемо певну межу, і я хочу чітко сказати, що у нас дуже міцна нація. І маркувати всіх такою великою кількістю психічних розладів – це невірно, неправильно, нефахово, недостовірно. Тому слово ПТСР, він достатньо такий яскравий розлад. Це психічний розлад, посттравматичний стресовий розлад. Зрозуміло, сама ідея. Після травми, психічної травми розвивається якийсь психічний розлад. Посттравматичний стресовий розлад. Він став таким маркером, позначенням великого переживання великої кількості людей. Ну, якщо є велика біда, чи техногенна катастрофа, землетрус в Туреччині, який
був якраз в період війни в Україні, чи економічні потрясіння, чи та біда, яка була на планеті Земля під назвою Ковід. COVID-19, пандемія, чи війна в Україні, одразу говорять, повинна бути велика кількість ПТСР. Це не так. Все-таки посттравматичний стресовий розлад, він коливається в рамках 10-15%, але, на жаль, на превеликий жаль, дійсно, під час колективного дистресу, тобто все населення накрите у нас, не дивлячись на сонячне, те, що ми зранку пили кавку, все одно в нас великі переживання. Вони поступають з джерела інформації, деталізації, сигналами тривоги, бабаханням, прочитуванням того, що відбулося в Одесі, Херсоні, тому і ми знаходимося під травмою. Тому дійсно під час війни кількість посттравматичного стресового розладу зростає. У військових він досягає 30%. Ну, але це ті люди, які знаходяться зброєю На лінії і фронту. на нулі, які знаходяться під жахливими, які бачать просто жахи і поранення, і вбивство своїх друзів. В них, звичайно, в них вище. Місцево в цивільного населення воно трохи нижче, але також виходить за рамки мирного часу. Ну, ПТСР внаслідок ДТП чи економічних потрясінь. Угу. Воно є, і Мгм. воно достатньо велике. Тому говорити, що половина населення, чи навіть експерти ВОЗ, які говорять, що 20%, 25% населення будуть страждати на певні психічні, будуть Так. мати певні психічні проблеми, вони говорять про можливо будуть мати. Тут важливе слово можливо, тому що якщо можливо будуть мати, можливо і не будуть мати. І це дуже багато від чого залежить, і частково лише від нас з вами, від медиків. Лише частково. Я нагадаю, що будь-яке здоров'я від медиків залежить лише на 10%. Лише на 10%. А запитання, а 90%? Ваші друзі, ваша робота, ваше харчування, Оточення. ваше оточення, взагалі все те, що ви робите по своєму житті, і наскільки ви живете комфортно, дискомфортно, реалізуєте себе, не реалізуєте, що ви робите для власного здоров'я і так далі. Це 90%. А от медики своїми препаратами, методами дії – це 10%. А щодо ПТСР, я хочу, щоб ви як практик підсвітили реальність. Що я маю на увазі? В більшості такий є стереотип, що військовий з ПТСР це умовно якась небезпечна людина з приступами агресії, яка може взяти зброю і бігати по вулиці. Але от ви спілкуєтесь напряму з цими військовими. І от давайте ми не беремо цю категорію, яка дійсно може бути агресивна і нести загрозу. Оці, які називають, ну, він прийшов якийсь такий тихий, нормальний ніби, але щось в собі. Ці люди вам розповідають, що насправді вони. От як проходить такий день і ніч такої людини? Які ПТСР. думки до неї приходять так? Військова, наприклад. Хто вночі до неї приходить? Що вона бачить? З якими відчуттями вона стикається щодня? Тобто ви хочете почути ознаки посттравматичного стресового розладу і Так. також розвінчати Ті, які ми певний не Так. бачимо. Які певний не... Так. міф, тому що асоціація пацієнт, людина, в тому числі і військовий, ну це можуть бути і мирні жителі. А військовий, який вернувся з війни, якщо в нього є ПТСР, то він там соціально небезпечний, бігає, агресивний. Це не Виправдовувати так. саме Це це. не так. Є певний відсоток, особливо задавленого ПТСР, так звані асоціальні прояви, психопатизація, зміни особистості, а якщо ще долучається алкоголь, вони можуть попадати в оцю агресію соціальну і попадати на превеликий жаль і в буцегарні, але це не основний контингент. Основний контингент посттравматичного прояву, посттравматичного стресового розладу – це все-таки внутрішні глибокі переживання, але які роблять його не функціональним, а соціальним. Які внутрішні переживання? Ну, тут такий коротеньке, можливо, розуміння, а що таке посттравматичний стресовий розлад. Ну, посттравматичний стресовий розлад – це психічний розлад, це психічне захворювання. За різними класифікаціями, наприклад, DSM-5 чи ICD-11, повинен мати чіткі ознаки. Перше, людина пережила надзвичайно потужний стрес. Взагалі рівень дистресу, бо стреси переживають ми всі з вами. Ми від новин знаходимося в стресі, а тут реальний дистрес. Або ти став свідком, або почув і настільки яскраво уявив, і це має відношення до тебе. Наприклад, це твоя родина, твої родичі. Теж Отже, прожив це. перший так, і ти пережив, буквально візуалізував всю ту картину, все, що відбулося. Тобто це стрес, який торкнувся тебе особисто. Причому дуже він
був потужним. Друге, внаслідок цього сильного переживання твоя психіка вже почала реагувати по-іншому. Тебе починає накривати так звані флешбеки. Яскраві спогади, які миттєво накривають тебе в будь-який момент життя. Не обов'язково повертатися в ту ситуацію загрози життю, наприклад, на передову на схід України. Достатньо пройти мимо і біля тебе бабахне автомобіль просто своєю вихлопною трубою, тому що він не відкоригований. І тебе миттєво накриває яскрава картина того всього Людина не переживання. знаходиться в реальності в цей Вона момент. миттєво пірнає в 4D формат аж до запаху того гарі, крові, всього, що відбувало. І ось тут зразу виникає той же взрив, та руйнація, завали. Я не можу дихати, тому що це підвал, з якого нема виходу. Тобто оцей флешбеки накривають миттєво. Ці флешбеки можуть пересунутися у твою ніч. І кошмарні сновидіння у вигляді також оцих надсильних переживань. Відповідно, ці сильні переживання починають змінювати поведінку цієї людини. Вона намагається уникнути всього того, що як тригер запускає оці сильні переживання. А значить, люди в військовій формі, а значить, багато взагалі людей, відкриті місцевості, сильні звуки, не обов'язково там грохіт, просто сильні звуки, наприклад, шум автомобіля, який поряд проїжджає, окрики людей, і просто там, де ти, не хочу зараз кричати в мікрофон, просто окрик людини, мама, яка кричить до своєї дитини, також може запустити. Значить, вони починають вести уникаючу поведінку. Це вже рівень асоціалізації, тобто вони виключаються з соціуму. В них різко зростає так званий, знову ж таки, думаю, щоб не завалювати науковою термінологією, чотирьохбагорний рефлекс, старт-рефлекс. Тригерне відчуття, тригерний старт. Вони дуже чутливі, особливо до звуків. Особливо до звуків, їх і флешбеки, оці надмірні переживання, і навіть агресія, ми згадали в якийсь момент агресію, особливо під парами алкоголю, стає дуже чутливим і вони легко реагують. Відповідно, звідси формується асоціалізація, тривожність, субдепресія, виключення життя, потяг до транквілізатора, де під рукою знаходиться не бензодіазепіни, а алкоголь в першу чергу. Порушений, глибоко порушений сон, який не приносить задоволення. І люди виключаються з життя. Ось вам такий простий варіант посттравматичного стресового розладу, де слово агресія знаходиться десь там, далі. Тому що є різні форми посттравматичного. Є гострий посттравматичний, є відтермінований, є комплексний ПТСР. Це вже специфіка роботи з цими пацієнтами. А можна тоді уточнення? Ці ж пацієнти, не будемо казати, що військові, пацієнти Просто з пацієнти. ПТСР. Є і Так. військові, і Пацієнт з цивільні. ПТСР, він живе в сім'ї. В нього є дружина, в нього є мама і в нього є діти. Так, звичайно. Які ми поради зараз практичні можемо дати близькому оточенню пацієнта з ПТСР, як екологічно з ним поводитись? Ну, по-перше, якщо ви бачите, що вернувся ротація, чи навіть уже ветеран Так. вернувся з війни і проявляє подібні речі, то, можливо, варто поговорити з спеціалістом. Немає бажання, немає можливості, самі пройдіть. Є так звані скринінгові шкали, не дуже прості, не так багато запитань. Скринінгові шкали, тобто шкали, які не виставляють діагноз. Але пройшовши, вони в інтернеті, їх не треба десь глибоко шукати, ви можете їх в своєму телефоні знайти, просто забийте слово скринінг, шкала, ПТСР. От 3 слова. Скринінг, шкала ПТСР. І ви вийдете на достатньо простенькі шкали, в тому числі так званий скринінг для первинної ланки, це для сімейних лікарів, які з ними зустрічаються. Скринінг для цивільного населення, скринінг для військових. Всі це слово на ПТСР. Тобто ви можете знайти ці шкали в інтернеті і точно так же проговорити з ним, що ви бачите, що у вашого там батька, сина, чоловіка є якісь проблеми, які б ви хотіли з ним поговорити, щоб самим для себе вияснити. Ніхто нікого зараз не заштовхує в спину до психіатра. Так. І не каже, ти дурний, ти божевільний, ти ненормальний, не дай Бог, тому що вони цього не заслужили. Вони заслужили значної поваги тим, що вони навіть розплачуються своїм здоров'ям за це. Те, що вони зробили, щоб ми з вами мирно розмовляли. Тому пройдіть скринінг для того, щоб уже доказати йому собі, що варто поговорити з фахівцем.
Поведінка повинна бути, звичайно, підчитайте. На цю тему є достатньо багато рекомендацій, як вести себе з людиною, яка вернулася з фронту, де, як правило, не звучать воєнні теми, де на це тема заборони. Сам хоче розповісти, окей, але ви не розпитуйте, не формуйте в нього травматичну пам'ять. Тому що властивість посттравматичного стресового розладу – це формування ненормальної пам'яті. Вона так і називається – травматична пам'ять. Це незвична пам'ять, яка відрізняється від людини, яка живе без цього розладу, де немає травматичної пам'яті. Травматична пам'ять, вона інкапсульована, вона закладена, і вона просто періодично вистрілює, взривається через сновидіння, через ту ж агресію, через флешбеки, про які А ми психіка говорили. її капсулює, щоб вона не руйнувала людину, правильно? Так, звичайно, Такий але захисний вона механізм. залишається в Мгм. ній, і робота з посттравматичною пам'яттю достатньо складна, і вона вже потребує фаховості. Але порада, от зараз ми говоримо якраз про наших мирних цивільне населення, в яких люди вернулися, хлопці Мгм. вернулися додому. Не травмуйте цими, не витягуйте з нього А це ж спогади. найчастіше. От введіть. Розкажи, нічого не розповідай. От оце саме гірше, тому що якщо 100 разів ти розповісиш, ти вже сам ніколи цього не забудеш. Друге є формування посттравматичної пам'яті – це витягування пам'яті, перегляд події. З плоскої я зроблю аж 4D-формат, я згадаю деталі, я згадаю інших хлопців, я згадаю і перезаписування назад, особливо у вечірній час. Довготривала пам'ять, я нагадаю, формується якраз під час нічного сну. І тому розповіді вечором на військову тему, і не просто військову, а конкретно оцих сильних, надмірно сильних переживань Мгм. – це формування травматичної пам'яті. Пряма порада. Не випитуйте і навіть перемикайте, переключайте. Якщо людина навіть сама починає інтенсивно, детально розповідати, чи прийшли друзі, і він в 100-й раз знов починає щось згадувати, перемикайте на мирне життя. Важливо. Це дуже важливо, щоб не формувалася ця травматична пам'ять. Друге, проявляйте толерантність, розуміючи, що його емоції як закручена пружина, які все одно десь проявляються. Чи це на дитину, окрики, зривання і тому подібне. Тому проявляйте толерантність, розуміючи, що якийсь час він повинен прожити, тому що є прекрасна властивість, четверта властивість людської пам'яті – забування. Ну, всі пам'ятають, що пам'ять – це запам'ятовування, утримання і відтворення, а є ще четверта властивість – забути. Але для забути потрібен час і потрібна нова пам'ять. Нова пам'ять – це не чіп. Вийняв стару пам'ять, погану, травматичну, переживаючи, відклав в сторону, достав стола, похукав на чистенький чіп з яскравою пам'яттю з цивільного життя і вставив. Цього немає. Нова пам'ять – це те, що буде формуватися зараз протягом дня. Чим він буде зайнятий, з ким він буде спілкуватися, до кого ми підемо в гості. Чи не будемо ми із старої пам'яті підтягувати в нову пам'ять оті старенькі спогади. Відповідальність на роботі, а значить праксис, навички і так далі. Виховання дитини. То тут багато чого, що Формувати буде новий формувати. досвід. Єдине, що вона повинна бути дуже конкурентною. Не просто рутина дня автоматично відновить пам'ять. Ні. Конкурентність – це значить, травматична пам'ять дуже яскраво, сильно, емоційно забарвлена. Запитання, а що ти створюєш Теж треба сьогодні? емоційно щось І створити я в про цей це протягом говорю. дня. Так, вона повинна бути дійсно якась яскрава і повинна бути чітка з хорошим запам'ятовуванням. Оце є конкуренція двох пам'ятів. А далі починаються вже специфічні техніки, але тут уже звернення Тут же до спеціалісти. фахівця. Якщо ви бачите, що ці прості речі не допомагають, і тим більше людина автоматично тягне рукою до алкоголю, а раніше цього не було, значить вона за допомогою цього алкоголю щось вирішує для себе. Мгм. Вона тягнеться до хімічної речовини, яка щось для неї вирішує. І може прийти до великої біди. Тоді, можливо, краще замість алкоголю дати препарати, які не сформують ні залежності і Мгм. будуть контрольовані, а це вже фахівці. Тому скринінг шкали – це підказка для того, чи варто звернутися і йому доказати, і собі доказати, і прийти до лікаря, і навіть перед сімейним лікарем покласти оцю скринінг шкалу і сказати, подивіться, що в нас вийшло. Поговоріть з ним на цю тему, не лише його там тиску чи ще щось. І одночасно, якщо вже виникає запит, тоді медичний психолог, психотерапевт і іноді психіатр, які вже будуть працювати уже своїми
розуміннями клінічної роботи. А там уже специфічні техніки. Наприклад, психотерапевт буде використовувати травмфокусовану когнітивно-поведінкову децентралізацію переробки очей, CFA-CBT. Тут я вам можу цілу лекцію читати. Психіатр буде призначати правильні препарати, і це абсолютно не транквілізатори, які навіть вдома валяються, і він сам починає вживати. А це буде, скоріш за все, антидепресанти, які показані і чітко проявляють ефект при посттравматичному стресовому розладі. Або нарешті до нас дойде і медичний канабіс, тоді будемо щось вживати, комбінувати. До речі, от стосовно цього питання, от дуже багато інформації я дивилась на PubMed, на Кокрейні, і дуже багато статей залишались такою фразою, що у лікуванні з ПТСР є велика прогалина. Так, доказали хорошу свою ефективність КПТ і ДМР, про що ви сьогодні сказали, антидепресанти, але ще є ніша, яку нам потрібно Які треба шукати, як її вивчати. закрити. Дуже Чи багато. може медичний канабіс бути такою надією, що ми ним закриємо у цю нішу для ПТСР? Ні, не закриємо. Не закриємо? Це просто ще один етап і рух наукової спільноти, наукової думки, яка намагається вирішити, допомогти. Я впевнений, що медичний канабіс дозволить перебороти резистентність в рамках 30, але сказати, що він переборить всі 30%, я глибоко сумніваюся. Тому паралельно, просто мені знайомі наукові дані, от ви процитували самий високий пілотажний експертизу, це Cochrane бібліотека. Фахівці добре розуміють, що вище вже Cochrane ніхто не вискочить, експертизи Cochrane. Більшість робіт в рамках Cochrane, ви можете це зайти і перевірити, завершується фразою, це потребує ще додаткового Ну, я дослідження. це от так сказав. І в них Саме немає так. жодного слова про те, що в ПТСР, ну, умовно, 6 текстів я для себе знайшла статей, в жодному статті не було щодо лікування ПТСР Чіткого слово розуміння і так медичного, далі. ні, медичного канабісу. Не Мгм. було. Тобто я розумію, якщо б я шукала ізраїльську літературу чи американську, пацієнта в Британії знайти з ПТСР і в Україні, це різниця, чи умовно в Америці. Але от не було жодних досліджень. Ну, тоді почнемо говорити, давайте пояснимо загалу і навіть нагадаємо нашим лікарям, про що ми говоримо. Cochrane бібліотека, по Cochrane експертиза, яка перекладена всіма мовами світу, і ви можете знайти і українську версію, ну і, звичайно, в оригіналі англомовна. Це незалежна експертна рада експертів, всесвітньо признаних експертів, які не отримують ніяких гонорарів за свою роботу. Тому це єдина максимально незалежна. Але не в цьому їхня специфіка і не їхня достовірність, а в тому, що вони використовують для експертизи метааналітичні дослідження. Метааналітичні дослідження – це аналіз аналізу. Повинно бути як мінімум одне рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження. Як мінімум. Але і того мало, як правило, метааналіз використовується хоча б кілька рандомізованих плацебо-контрольованих досліджень. Зараз не буду вже залазити в глибину рандомізованого. Тобто це, ну скажімо так, найбільш чисте дослідження, яке проводиться незалежними компаніями, а не фарміндустрією, яка продукує ці препарати. CRO ніколи не зв'язано, це ті компанії, які проводять дослідження, ніколи напряму не зв'язані з тими, хто створив цей препарат. Тому в їхніх інтересах реально показати на першій, другій, третій фазі дослідження, що є, що працює, що не працює, в чому небезпека, і більшість молекул не доходять до препаратів, тому що вони відсікаються за рахунок побічних ефектів. Тому коли в нас буде FDA, коли в нас буде Європейська асоціація дозволена, і препарат реально зайде в країни і будемо ми виписувати його, призначати, проводити постмаркетингові дослідження, інші дослідження, нарешті компанії, які будуть виготовлювати, тому що не йде мова про один препарат під назвою медичний канабіс. Ми навіть форми зараз вжили різні. А це ж реєстрація різних, кожна форма буде потребувати різної реєстрації, абсолютно. Тому ще буде дуже-дуже багато досліджень, які будуть продовжувати, в тому числі якого ПТСР? Гострого, відтермінованого, коморбідного, комплексного. Тут також великий пласт якого ПТСР. Ось чому Cochrane дає такі розпливчаті відповіді, що не протилежить, не протипоставляє тому, що препарат далі спокійно рухається по наукових стезях і потребує дослідження. Але ми почали з того, чи він вирішить повністю ці проблеми, коли зайде. І я сказав одразу, ні, це не так. Він, звичайно, нам допоможе. Ще, до речі, також допоможе в якому контексті? В контексті з якими методами іншими.
ну ми ж сказали, ми використовуємо уже те, що дозволено. Не досягнувши ефекту, в нас є можливість вжити, наприклад, медичний канабіс, який буде дозволений. Але в мене запитання: просто медичний канабіс, чи, наприклад, медичний канабіс з такими-то методами психотерапії, чи в комбінації з тими препаратами, які раніше були неефективні, а тепер разом з медичним канабісом дадуть ефект. Чи новий препарат впливали на інгібітори зворотнього захвату серотоніну, а появився вплив на сигмовидні рецептори. І, можливо, тут буде ефективний. Я не знаю відповіді. Мгм. Я просто розумію, що це потребує і спостереження, і дослідження. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, це допоможе нашому подальшому просуванню. Як ви думаєте, чи достатньо інформації нам про ПТСР для людей, які будуть чути, в яких вдома є військовий, який повернувся з нуля? Чи щось нам треба було б ще підсвітити? Ось тут ми виходимо на величезну і абсолютно доречну і вчасну програму, національну програму по збереженням психічного здоров'я нації і соціального забезпечення, лідером якої є і започаткувала пані Олена Зеленська. Я повністю її підтримую, яка говорить про багато векторів і багато вимог у нас з вами. От зараз ми хочемо цього чи не хочемо, ми стали частинкою цієї програми, тому що ми з вами знаходимося в такому слої psychoeducation, психоосвіті. Ми повинні вручати і розуміння, що є запит. Тому що просто сказати багато ПТСР, а чим він проявляється, чим він з'являється? От ми з вами доносимо. А конкретні поради. Це, власне, Що тому це треба запросили ми робити? вас, щоб ми максимально з От такого... якраз воно і попадає, тому я абсолютно підтримую цю програму і вважаю, що вона дуже доречна. І більше того, її ступінь значимості, психічне здоров'я населення України навіть зростає і буде ще довгий час, тривалий час повоєнний, де потрібно буде це відновлювати і правильно робити. Там і правильно оцінити, і надати певний інструмент, про який ми згадували, і створити освітні програми, готувати фахівців, нас наприклад, теж буде вас. питання От ми ще. різного фаху з Так. вами. Але у вас, яких людей, які будуть практикувати своїми пацієнтами, будь-якими, чи це лор, чи гастроентерологія, чи кардіологія, повинні бути ці інструменти, ви повинні точно так же долучатися до психічного здоров'я населення. Зараз ми цим займаємось. Правильно, ми займаємося. А ми з вами в дистресі, і сам Бог велів займатися нам, всім нам разом займатися словом ментальним здоров'ям нашого населення. Абсолютно. А зараз трошечки вужче питання. Хто займається і контролює ментальне здоров'я військових, які на нулі? Військові психологи, капелани. Наступне питання. Це Є такі, як... офіцери по морально-психологічній підготовці. ем, Я з ними спілкуюся, з військовими психологами. В нас є сумісні проекти, ми вилаштовуємо і зараз, і на потім, і долучаємо наших європейських колег, і вони з задоволенням до цього долучаються. Ми говоримо про конкретно військових на нулі. От такі речі є. Якщо такі речі є, як тоді можна прокоментувати ситуацію наступну? Ситуація реальна, ситуація – це друзі. Друзі-штурмовики. Ми знаємо, що штурмові бригади – це одна з найжорстокіших напрямків на війні. Все вірно. Значить, хлопці ті, які були штурмовиками 2 останні місяці, зараз їх забирають на навчання. Під час навчання розповідає мій друг, що є хлопці, які кричать кожного ночі. Кожної Є ночі хлопці, є. які вживають алкоголь, і кожного вечора там він один і цей же зав'язує шнурок на дерево, керівник цієї бригади зв'язує, знімає цей шнурок і так далі. Тобто відбуваються певні трагедії. Хто несе відповідальність за те, що ці хлопці зараз не можуть бути на навчанні, і очевидно, що з навчання вони знову повертаються на нуль? Хто за це відповідає? Командири відповідають взагалі за стан своїх бійців. Так, Будь-який. А для цього в них є ті помічники, які працюють в області mental health, так. які реально, якщо говорять про шнурки, говорять про крики, зривання і так далі, це вже привід поговорити, поспілкуватися, фахово оцінити, чи немає в нього тих чи інших розладів. Не обов'язково ПТСР. По одних симптомах, про які ми сказали, і одразу ставити психічний розлад ніколи не можна, це профанація. Тут треба оцінити в комплексності, в тривалості, якості, глибині, функціональності. Тобто він за цією всією бідою, як він справляється, наприклад, в день. Очевидно, що він не справляється з нею. Якщо він не справляється, однозначно ті люди потрапляють в систему лікування, реабілітації, відновлення і повернення. І в нас такі були.
У нас лікувалися не лише ветерани, які вже не боєздатні, тому що вони і стали ветеранами, а ті, які проходили через військовий госпіталь, і військовий госпіталь, наприклад, направляв до нас, і ми займалися його психічним здоров'ям. Тобто відновленням і від нас він йшов назад. Він вертався на ноль. Він не був комісований. Ні, не був А великий комісованим. відсоток від вас комісується? Не можу сказати, в нас не система, і ми не військовий госпіталь. Я просто боюся збити вас цифрами. Тут Мгм. скоріше до військових госпіталів, в тому числі психіатричних відділень, варто ставити запитання. Мгм. Ще раз повторюю, я цивільна людина, я лише надаю там експертну допомогу, ну і конкретно лікування, тому що від вас в клініку зранку знов прийом пацієнтів, і там кількість військових також є, але це не є системою для мене. Так, дозвольте ще запитати. За останні 1,5 роки на психіатричну службу України впало величезне навантаження. І це навантаження буде тривати ще десятиліттями. Як підтримують чи як треба підтримати психіатрів? Держава має про це подбати, суспільство. І як з Все цим вірно. справлятися? Гарне запитання, і ви зараз просто попали в ідеологію державних програм. Тому що є великий запит, і великий запит до спеціалістів мого профілю, конкретно навіть біологічно орієнтований. Психіатр – це біологічно орієнтований, психотерапевт орієнтований на техніки без біології, слово і так далі. Медичний психолог має подвійні знання і так далі. Тому запит до цих спеціалістів, до всіх трьох, різко зріс. Значить, нам що потрібно? Більша кількість спеціалістів, і держава це розуміє, і я конкретно, я ж все-таки де працюю? В Національному медичному університеті. Телеграм-канал нашого університету, який поновлюється там кожних пару хвилин, якась нова інформація. Буквально кілька днів назад читаю нове повідомлення в телеграм-каналі по нашому університеті про те, що збільшилась заявка держави за рахунок держбюджету на наш профіль. Медична психологія, лікарі-психологи, психіатри. Друге, навіть збільшення кількості спеціалістів, тим більше їх потрібно вже зараз. А що таке навчання? Це 6-7 років, 6-8 Час. років. Тому потрібен дуже великий час. Значить, тоді виникає ідея про те, що ми не встигаємо. Ми повинні на них уже працювати, але скоріше давайте будемо одночасно працювати з тими, хто вже є спеціалістами не цього профілю. Наприклад, з лікарями. І знову ж таки Національна програма психічного здоров'я передбачає, що ми повинні швидко донавчати лікарів-інтерністів, тобто загального профілю, загальної практики, сімейних лікарів, будь-яких спеціалістів, не психіатрів, тим знанням, в тому числі по діагностиці, по правильному лікуванню, правильному призначенню препаратів, правильній недиференціальній так званій психотерапії або диференціальні, тобто не обов'язково там техніки, які потребують лише психотерапевтичної освіти. І навчити цих лікарів на рівні первинної ламки, там, де ці ж і ветерани, і хлопці на ротації будуть звертатися своїми виразками, гіпертоніями, іншою бідою, чи травмою голови, чи контузіями, і вони будуть отримувати ще і оцінку, і фахову допомогу лікарів-інтерністів. Тобто зараз оця програма і вже зроблене велике донавчання, і це буде продовжуватися, в тому числі розширюючи, наприклад, післядипломну освіту. Ще третій пласт, коли ми говоримо про велику армію просто психологів, яких випускають, наприклад, педагогічні університети. Запитання, в них вже також є велика база, прекрасна база, де можна просто донавчити, і вони стануть уже тими фахівцями, які будуть ефективні. А їх дуже багато. Отже, з цього року вперше Національний медичний університет точно так же проводить доосвітні програми для психологів, щоб вони стали медичними психологами. Заходьте на сайт, познайомтесь, як це можна зробити, коли поступати, для чого, сертифікацію і так далі і тому подібне. Пане Олег, ми вам дуже дякуємо. Перше, ми дякуємо, що ви знайшли час. Я намагаюся бути відкритим, тому що ви піднімаєте надактуальні теми. Вони звучать всюди, вони звучать риторичними запитаннями. Знаєте, я прекрасно розумію, що ми не могли дати всі відповіді. Так.
Тому що дуже складні питання, дуже складне випробовування. Але принаймні, якщо ми зацікавили і ми попрацювали на тему, а давай я ще пізнаю і пошукаю, і дошукаюсь, і дочитаюсь, і додивлюся, це вже буде перший крок на допомогу, тому що будь-яка дорога починається з першого кроку. І дуже важливо правильно поставити запитання до себе і до оточуючих. Дуже дякую. Дякуємо, що ви Було так щедро ділитесь інформацією. так. А це моя робота одночасно. І, до речі, я ж приймаю активну участь в тій національній програмі по збереженню психічного здоров'я «Ти як?». А там одна з ідей – донести, ділитися з інформацією, робити її доступною, навчати, показувати, не відлякувати словом психіатрія, психологія, а навпаки говорити, ми разом стоїмо на збереженні вашого здоров'я. В кінці кінців війна завершиться, а нам ще попереду стільки вирішувати, і життя воно ж прекрасне. Я завжди кажу в кожному нашому епізоді, що те, що ми сильна нація, ми довели. Нам потрібна здорова нація. Будьте здорові, емпатичні. Слава ЗСУ!